А сейчас будем пить настоящий цыганский чай с фруктами. Для меня цыганская культура... Для мене циганська культура стала дуже рідною, і я відчуваю себе ромом, який живе в Україні. Вирізки із газет та журналів, перші фото колективу надихають на спогади про юність. Володимир Юрковський – заслужений працівник культури України, сам родом із Молдови. Закінчив тамтешню школу і переїхав у Миколаїв для здобуття вищої освіти. Тут і залишився. У 1978 році, будучи студентом-практикантом, створив дитячий колектив, в якому об'єднав дітей ромів. Перший колектив називався «Терне-Рома», в перекладі «Це молоді цигани». Коли учасники повиростали, ансамбль отримав нову, більш універсальну назву – «Бахтале», тобто «Щастя». Таким його знають у різних куточках світу. Представляє ромську культуру на конкурсах та фестивалях. За роки діяльності через колектив пройшло щонайменше 600 учасників. Кожному, хто хотів брати участь, знаходили своє місце. Якщо ти не можеш ні петь, ні танцювати. Якщо ти не можеш ні співати, ні танцювати, отже, можеш бути костюмером. Якщо малюєш, будеш робити оголошення. У вільний час він і сам полюбляє малювати. Хист до живопису має і донька. Нині вона живе в Америці. Син – у Миколаєві, керівник хореографічного колективу. Часто виступає в ансамблі разом з батьком. За словами Володимира Олександровича, «Бахтале – друга сім'я». Полюбляє порівнювати підопічних з намистинами. Розсипалися по всій Україні. Куди б не їхав, скрізь свої. Стежить за ними в соцмережах, радіє успіхам. Приймає близько до серця невдачі. Моє завдання – показати ромів як націю, що склалася. У деяких людей ось такі базарні, говорять, Боже, ми вперше узнали, услышали, що це таке ром. Майже 10 років Юрковський очолює громадську організацію Миколаївське обласне товариство ромів «Романі Бахт». Для нас Україна – це наша ненька, це наша країна. І на сьогоднішній день роми розмовляють в основному українською мовою. Зауважує, що нам варто вчитися згуртованості у ромів. А ще він мріє написати книгу про колектив. На сьогоднішній день я цим займаюся. На сьогоднішній день я цим займаюся. Вже є кілька ілюстрацій художника Сергія Пантеличука. У ній розповість не тільки про досягнення Бахтале, а й про традиції, фольклор ромів півдня України.